Так, друзі, і тепер максимальна увага, зосередженість, тому що концентрація жіночої краси в нашій студії просто зашкалює. Це я зараз не про таран від слова зовсім. У нас у студії лауреат премії Тараса Григоровича Шевченка, народна артистка України, одна з кращих Кармен Європи, провідна солістка національної опери Анжеліна Швачка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ми дуже раді, що ви завітали у своє професійне свято до нашої студії, і ми вас вітаємо від усього нашого телеканалу. Дякую, дякую. Вітаю вас також. Тому що опера – це не тільки наше особисте свято, я вважаю, що це свято всіх людей, тому що опера – це храм душі. А чому це храм душі? Тому що я вважаю, що люди інколи йдуть в храм, помолитися Богу, а інколи йдуть доторкнутися до чогось приємного, до чогось світлого, до чогось такого неземного. І після того, як людина піде в оперу і послухає, наприклад, там якийсь твір Верді, Пучині, поплаче, посміється, він, як ви знаєте, в нього душа відкривається, він після цього не може зробити ніякий злочин. Тобто не вбити, не зґвалтувати, Боже заборонь, не вкрасти якийсь гаманець, да? І так далі, і тому подібне. Тобто в опері переживаєш катарсис? Я б сказала, що так. Я, наприклад, завжди переживаю. Якщо мені подобається виконавець, я розумію, що з кожною виставою я намагаюся стати краще. А ось коли і як ви вперше доторкнулися саме до опери, що опера стала вашою частиною життя? Як доторкнулася? Я взагалі, таке враження в мене, що я з нею народилася. Ух ти. З оперою. Тому що в нас були платівки ще такі вінілові, і я все життя слухала. І співачок, і оперних. У нас були і Архіпова, і Козловський, і Лемішев, і Анна Герман, яку я дуже обожнювала все життя, і це мій кумир. І я намагалася її якось бути подібною до неї, і навіть зовні схожа була. Так, відпустила волосся. І коли я перший раз почула, вперше в Дніпропетровській опері оперу «Кармен», я сказала, о, це буде моя партія, я буду її скрізь співати. Але я навіть не знала, що я стану оперною співачкою, тому що я вчилася на диригента. Так, а виходить, ви вчилися на диригента, хоровий диригент. Так, потім ви стали оперною співачкою, і от мені досить таки цікаво, а як зрозуміти, що в тебе взагалі оперний голос, що ти от можеш вийти і вразити? Оперний голос відразу, він якось, знаєте, не проявляє себе прям як оперний голос. А як? Просто в людини є голос. Так. Це відчувається. І коли я була на уроці музики, в загальній школі, прийшла на урок співу, і вона сказала, щось ми співали тоді, щось таке радянське. Так. Типа ми «Красної кавалерії» і «Грана». І я заспівала, і вона каже, так, чекай, подожди, ще раз давай, давай повище, давай ще вище. І потім вона каже, так, пішли, за руку мене хвалять. Отак, пішли зі мною. І я пішла, і вона кудись мене тягне, привела до нашого керівника ансамблю, ВІА тоді називалась, вокально-інструментальний ансамбль. Знаєте, ні, ти це послухай, послухай це. І він каже, давай розпіваємось. Я розпівалася. Він каже, це капець, я такого ще не чув. І тоді я зрозуміла, що в мене є голос. І потім я пішла, якось вже в мене було 5 ансамблів. Я була солістка хору, солістка вокально-інструментального ансамблю, солістка народного оркестру, солістка, я вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що в мене ніколи не було часу. Я весь час, тобто я перебігала з одного кружка на інший, з хора на ансамбль, з музичної школи кудись я бігала, і в мене взагалі якось так ставалося, що я приходила додому десь в 10-й годині вечора, і мама каже, ти їла? Я говорю, мам, я не пам'ятаю, чесно. І все. Ну, таке було. А потім, коли вже я закінчила школу, я зрозуміла, що а куди мені йти? Звичайно, пов'язати себе з мистецтвом. Хочеться уточнити один такий момент. Чи правильно я вас зрозумів, що голос, він оперний, спочатку не проявляється, це потрібно, щоб його почули,
І потім над ним потрібно працювати, так, щоб він став уже таким сповненим з цієї сили. Звичайно. Ну, людина не народжується з оперним голосом. Це називається постановка голосу. Я викладач вокалу зараз в нашій Національній академії імені Петра Ільича Чайковського. І до мене приходить багато людей. Просто я бачу, що голос є. Так. Треба його як той алмаз. Шліфувати. Ограночки трішечки додати. І скільки часу потрібно на те, щоб все ж таки немає, наприклад, знаєте, що там я зроблю ваш голос оперним за 3 місяці, чи все ж таки ви розумієте, що це процес індивідуальний? Я вас прошу. Коли вам таке говорять, значить, сразу треба за 3 місяці, да. Сразу треба, казати, куди людині йти. Тому що, от, наприклад, в мене, як мій папа казав, 21 рік як космонавт. 21 рік ви працювали над голосом, щоб створити. Ну, тобто з музичної школи. 10 років музичної школи, 4 роки музичного училища, так, і 7 років консерваторії. Вау. І я хочу сказати, що я ще навіть не наблизилася до того ідеалу, який я собі уявляю. Тобто ми вчимося кожен день, кожну хвилину, кожну годину. У нас є уроки з концертмейстером, ми приходимо на урок оперні співаки. Як справжні такі учні, знаєте, такі, які. І вчимося, і у нас є коучі, і ми маємо вчитися і у коучі, їздити по всіх світах, щоб підправити свою промову, вимову французьку, італійську, німецьку і так далі, і тому подібне. У нас все життя – це навчання. Навіть сюди я їхала на таксі, і я в нотах там що-то… Таксі, що там, що вам погано чи що? Я кажу, ні, тобі не добре, мені треба довчити партію французькою мовою. Слухайте, вражає, звісно, ритм вашого життя в цьому плані, але ми трішечки згодом повернемось до цього. Скажіть, будь ласка, все ж таки до голосу хочеться повернутися. Чи кожна людина, яка володіє голосом, може стати оперним співаком? Ні. Так. А чому ні? Категорично ні. Дивіться, я не дуже люблю це слово «дивіться». Ну, в даному випадку, дивіться. От ви бачите перед собою оперного співака. Коли ви були в останній раз в оперному театрі? Ви мене вибачте? Коли ви були останній раз в оперному... Я вам задала питання. Розказуйте, коли? Мені соромно. Я знала, що ви так відповісте, а ви? Я приєднуюсь. Ага, тобто вам обоїм соромно, добре. Значить, якби ви були зараз в оперному театрі, ви б побачили, що людина, яка є оперний співак, яка виходить, вона має десь в собі поєднувати 10-15 якостей. Це, по-перше, голос потужний. Голос не просто потужний, а голос красивий має бути. Поставлений. Це обізнана людина. Це дуже освічена людина. Це людина з гарним смаком. Це музикальна. Вона має бути гарна. Тобто, якщо, наприклад, для мене вокалісти – це вищий ешелон, як то кажуть. Якщо піаніст, він сидить, і тільки профіль його видно, він там, головне, щоб в ноти попадав, то вокаліст має бути красивою людиною, має бути зріст, має бути, все, бачите на мене. Він же ж повинен чимось запам'ятовувати, чудово. От, далі, запам'ятовувати безліч клавірів. В мене оце зараз я буду в п'ятницю співати прем'єру, це моя 45-та партія, взагалі, оперна партія. 45-та. Французькою мовою, італійською, німецькою, навіть на латині я співала. Звичайно, російською, українською і так далі. От, по-друге, він має бути актором. Це не тільки там вийшов, заспівав, накидав, хай розбираються. Так. Він має комунікувати з своїм партнером, з режисером, з диригентом. Це така унікальна професія, яку долають одиниці, я б сказала. Голос – це далеко не все. Ось цікавий момент, ви почали говорити про те, що у вас буде в п'ятницю прем'єра. Ми вас цим вітаємо. Чекайте, давайте ще ми дочекаємося до п'ятниці, тому що все може стати. Це назад червона зона, кажуть, що буде. Проте ми все одно сподіваємося на те, що це не буде заважати саме творчості. І знаєте, ось такий момент цікавий про те, що ви кажете, ви співали і французькою, і італійською, а саме якою складніше і в чому ось для вас різноманітність, в чому різниця відчувається суттєва? І якою саме мовою вам легше виконувати оперу? Мені краще італійською.
Ух ти. Вона лягає якось на голос, вона дуже зручна, вимова там зручна для того, ну, нічого не треба робити, треба вивчити текст і трошки вспівати цю партію, і виходиш, якось вона лягає просто на апарат. А французька, от зараз я вчу, це сказки Гофмана в нас в п'ятницю, ну, просто важко, скажімо так, м'яко, важко. Тому що ну там зовсім інша фонетика, зовсім там прикриті носові, і от «quand je vous aimerai, ma foi, je ne sais pas». Ну, тобто там багато таких речей, які нам просто не притаманні, нам, слов'янам. Mm-hmm. От українською, звичайно, мені найпростіше співати. Так, давайте. Да, я маю запитання про те, що ось у нас, знаєте, як одразу опера, одразу чомусь асоціація, що це саме італійська мова, ось у мене одразу. Mm-hmm. А, наприклад, взагалі, от з вашого вже досвіду, ви знаєте, що оперний співак, він має 100% володіти цією мовою, щоб виконувати саме ось ці партії. Ну, які це мови мають? Я б зробила уточнення не володіти. Ага. А хоча б знати переклад дослівно. Ну, тобто італійську ми вчимо в консерваторії багато років. Тобто італійську майже ми всі знаємо. А французьку ми маємо знати просто як транскрипція, як читається. І перекласти кожне слово. Німецьке також. Тобто фонетику ми всі знаємо, як правильно прочитати, як вірно це там промовити. Промова обов'язково має бути. Ну... Тобто я знаю три мови. От, да. Англійська, італійська, українська, ну, так. Російська також. От, і я вважаю, що це недостатньо. Достатньо. Я б ще вивчила німецьку і французьку. Да. А ось, дивіться, часу нема просто. А ось цікавий момент, все ж таки, ви кажете про голос, про те, що ось Максим теж піднімав тему, як все ж таки його розробити, як стати опорним співаком. А ось момент того, що як за ним доглядати. Ось, наприклад, зранку ви сказали, я трошечки там, наче не виспалася, да, і голос не прокинувся. Не то, що я не виспалася, я просто не спала. Я би трішечки, можна трішечки сказати. Не спала. Ні, ну хвилин 15 я спала, поки діти мене не розбудили в годину ночі. Я все сказала, що я думаю про них, а потім вже я заснути не змогла, тому що я була дуже збуджена. От, і дійсно, от, ми ж, як то кажуть, спортсмени справжні. Вокалісти – це не просто вокалісти. Ми спортсмени – це наш апарат голосовий, це наші м'язи. Угу. Якщо скрипаль, там, чи арфістка, чи піаніст, неважливо хто, він може там, ну, що, викинути скрипку там, Страдіварі, купити собі нову. Да? Так. Ми не можемо. У нас єдине, що в нас є. У нас був такий один вокаліст, який виходить і говорить, ну що, кармілець, помагай. О, як гладив, це мило. Так він так доторкався до свого апарату. То так дуже чемно. Я ношу кармілець. Давай, допоможи. Так було, да. І взагалі нам мало що можна. А ось давайте про заборони. Все ж таки цікаво дізнатися більше про ваше життя і як ви все ж таки так підтримуєте свій голос, свій м'язистий апарат. Ну, скажімо так, що ви не зовсім за адресою. Я не типова співачка. Я дуже багато чого собі дозволяю. Я дозволяю собі, я насіння люблю дуже, а це ж не, можна. Не можна, оріжки люблю, я люблю і навіть інколи, я не палю, я це взагалі, і це табу, я вважаю, що не можна, ніякому вокалісту палити не можна. От я, тобто я можу без шарфіка, знаєте, не кутатися, ходити без шапки, у нас вокалісти люблять, так що шарфік, шапочку натягнути, щоб, не дай Боже, не застудитися. Я не боюся якісь протяги, я взагалі мало що боюся в житті, тому що я, може, по першому своєму, да, я диригент, хоровий диригент, і якось я, може, знаєте, в зв'язку з тим, я не зовсім типова вокалістка. От, я, деякі люди там і не п'ють взагалі, я дуже люблю шампанське, от, я можу собі дозволити. Випити шампанське і хреновуху дуже люблю. Боже! Дуже. Це мій улюблений напій. Це просто геніально. Зруйнували всі міфи. Підеруни хреновуху обожнюю просто так. Я вас дуже чудово розумію. Да. Ну, особливо, ну, коли приїжджаєш в Західну Україну, і там і ці колиби. Ну, як, ну, як не хильну чарку, ну, скажіть. Я оце хотів запитати. А ви вірите в те, що от вокалісти, які бояться постійно застудитися, там укутуються, вони частіше застуджуються? Да, звичайно. Тобто, якщо не боїшся, то все й нормально. Я скажу по своєму досвіду. Коли я вчилася в консерваторії, я весь час боялася захворіти.
У мене просто був, знаєте, якийсь, ну це як свого роду тригер. Угу. Да, от ти розумієш, що ти чомусь боїшся чогось, да? От чогось, і ти на ці граблі і наступаєш весь час. Ну, так, і тому мені це дуже подобається. Я не боюся. Я, взагалі я боюся мало що. Всі вокалісти бояться втратити голос, це правда. А ви все-таки знаєте? Всі, абсолютно всі вокалісти, вони бояться, що там щось з апаратом буде, щось якісь, так, непорозуміння. Ну, а якщо не боятися? Ну, треба з апаратом домовлятися. А як з ним домовлятися? Так. По-перше, знаєте, вокаліста треба багато спати. Mm. Ну, це як аксіома. Не поспав і не поспівав. Ну, наприклад, в мене так. Якщо я не висипаюся, в мене, ну, буває таке, що там переліт, ми приїхали, дуже часто ми співали в Японії, там 13 годин, потім часовий цей поїзд, да, що там, треба якось перестосовуватися, треба, а потім він вже збилися, ця вся мелатонін не виробляється, от, і тому відчуваю, що як наскільки це не корисно для апарату. Тому треба, ну якось треба так робити, щоб спати мінімум по 8 годин в день, мінімум. Особливо перед виставою. По-друге, треба, ну, шматочок м'яса з'їсти, mm-hmm. щоб діафрагма, тому що діафрагма тримає, білок тримає діафрагму. Ну, це м'язи, ну всі знають. Так. Як культуристи, да? Тобто снідати треба, варто? Треба, обов'язково. І добре поснідати. Перед виставою особисто. Так. От, а якщо чесно, у нас є спеціальні такі лікарі, називаються вони фоніатри. Є, так. Да, якщо є якісь питання по голосу, вона тобі там якісь залівочки робить, призначає якісь процедури, фізіопроцедури. У нас є такий кабінет навіть в Національній опері, де нам роблять все, аби ми, так сказати, вийшли на сцену і звучали. Клас. Ой, ми хочемо, щоб ви, знаєте, звучали, щоб локдаун, карантин взагалі не зачепили нас. Так, бажано, щоб, так. Да. Ну, вже як Бог дасть, як то кажуть. Ну, ми майже всі вакциновані в театрі, так що я думаю, що все буде добре. Не обов'язково, безперечно, все буде прекрасно. Так. Ми вам дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас зранку, розпочали свій ранок у нашій компанії. Ви чудова. І класно, що ми сьогодні поговорили про опер. Дякую вам. Дякую. Просто від нас неймовірно вам дякуємо. Нам було приємно з вами познайомитися, тому що ми дійсно намагаємося з нашими гостями тут знайомитися, дізнаватися більше про їх життя. І сподіваємося, що відкрили якісь і зруйнували міфи для наших глядачів про оперних співаків. Приходьте на прем'єру в п'ятницю. Це Жан-Жак Офенбах «Сказки Гофмана». О, ми чули вже про неї, ми там і балет буде. Це чудовий. Неймовірна, абсолютно неймовірна музика, яку раджу послухати всім. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Ми вкотре радіємо тому, що ви завжди разом з нами і обіцяємо вам ще більше цікавого та корисного контенту. Обов'язково потрібно підписатися на YouTube-канал «Правда тут», поставити лайки, написати приємний коментар, бо для вас, шановні, і стараємось.